30 травня 1188 день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цареградська. Доброго ранку. 13 людей загинули, 24 отримали поранення. У центрі Багдаду вибухнув замінований автомобіль. Відповідальність за вибух узяло на себе терористичне угрупування «Ісламська держава». Вибух стався вночі поблизу людного міського кафе. Тоді там було багато людей, оскільки під час мусульманського посту їсти можна лише після заходу сонця. 13 загиблих і 137 постраждалих. Такі останні дані про наслідки урагану у Москві. Вчора сильний вітер валив дерева та зривав покрівлю у центрі Російської Федерації. Його швидкість сягала 22 метрів за секунду. Ввечері синоптики підвищили рівень погодної небезпеки до помаранчевого. Це означає ймовірність повторення стихійного лиха. Кримські татари через 3 роки після окупації Криму. У Вільнюсі відбулася міжнародна конференція за участі послів Литви та України, міністрів закордонних справ, депутатів Європарламенту та членів Меджлісу. Вони впевнені, що кримсько-татарський народ відновить свої права і Крим стане вільним. Для цього треба підняти на міжнародний рівень тему анексій, порушення прав людей, особливо кримських татар. Сейм Литви це продемонстрував ще 16 березня, коли ухвалив резолюцію про засудження окупації. Пристально следим за положением в Крыму и стремимся к тому, чтобы санкции против России, связанные с оккупацией Крыма, продолжалось вплоть до полного освобождения полуострова. Пропадают люди, люди оказываются в заключении. Крымские татары постоянно испытывают на себе гонения, и мы не можем с этим смириться. Чем российская оккупация Крыма будет длительной по времени, тем тяжелее будут последствия для всех, кто живет в Крыму, но в первую очередь для крымско-татарского народа. Мы в своей истории уже переживали такие этапы. В предыдущих столетиях практические действия Российской империи, они почти что тождественны тем, которые сегодня предпринимает власть Путіна. Розуміємо, що Україна б'ється не лише за самого себе, не лише за нашу свободу, а б'ється, власне, за те, щоб ворог не прийшов до їх дітей. Та найголовніший метод – це солідарність всіх союзників України. Це дипломатичний, юридичний тиски на агресора. Відсторонений керівник фіскальної служби Роман Насіров просить детективів Національного антикорупційного бюро повернути йому закордонний паспорт. Про це дізналися в ТСН. Він надав слідству документи, які підтверджують необхідність виїзду на лікування за кордон. Країною, де повинні надати медичні послуги, Насіров назвав США. Нібито саме там є препарати і умови для лікування, яких немає в Україні. За інформацією журналістів, НАБУ заблокували виїзд Насірова. Військова прокуратура заочно оголосила про підозру колишнім начальникам Державної податкової служби Києва Олегу Низенку і управління в Одеській області Олександру Чернобаю по справі про нанесення збитків державі на 96 мільярдів гривень. Як повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос, в ніч на 23 травня о 5:20 ці двоє підозрюваних залишили територію України. Книгу про українсько-кримсько-татарські політичні відносини сьогодні презентують у Києві. Це монографія Тараса Чухліба «Козаки і татари. Українсько-кримські союзи 16 та 18 сторіч». В ній йдеться, зокрема, про зв'язки між Кримським ханством та українським гетьманатом. Є тексти мирних договорів між державами Східної Європи та Малої Азії. Автор запевняє, що книга буде корисна для науковців, викладачів, дипломатів і студентів. Спортивний театралізований мітинг під гаслом «Прокинься, Мін'юст, розплющ очі, закон» відбудеться сьогодні біля Міністерства юстиції України. Тут зберуться ті, хто вважає, що залишився без роботи внаслідок рейдерських захоплень підприємств столиці. Учасники виконуватимуть вправи зі шинами на велосипедах і жим-штангою. Наші журналісти будуть там і розкажуть, як все відбувалось. Літературно-креативна майстерня «Передай добро по колу» відкриється у Національній бібліотеці для дітей. Сьогодні в програмі вікторини та майстер-класи. Ця бібліотека виграла грант Європейського Союзу на створення Центру психологічної реабілітації дітей-переселенців. І як він буде працювати, дізнається наша знімальна група. Сюжет про це дивіться у вечірніх випусках.
Станція глибокого сортування сміття запрацювала у Києві. Туди можна принести батарейки, пакети, папір, вироби з пластику та металу. За 8 днів роботи з сортувального пункту на переробку відправили вже першу партію відходів. 22 контейнери, 10 з яких для різних видів пластику. Решта для металу, паперу та батарейок. Це станція глибокого сортування сміття. Вона відкрилась 8 днів тому. Звідси вже вивезли першу партію на переробку. Ми дуже хотіли відкрити такий простір, куди може прийти людина і віднести свої відсортовані відходи і бути впевненою, що вони будуть перероблені. В нас, на жаль, сьогодні пункти прийому вторсировини приймають тільки популярні види вторсировини. Там пластики, папір, там метал. Тут можна здати набагато більше. Олександра почала збирати пляшки та макулатуру кілька місяців тому, коли дізналась, скільки в країні сміття. Когда по телевизору говорят, что там 1/7 территории Украины завалена мусором, я этому верю. Я, в принципе, думаю, что еще, наверное, все гораздо хуже. Дар'я вже рік сортує сміття, але сюди прийшла вперше. Я любитель документальных фильмов, и я вот недавно посмотрела «Пластиковый океан», там, где, ну, то есть, в океан, то есть там ребята поехали смотреть на океан, на китов, и наткнулись на горы пластика. И там что, там, ну, может, видели, там черепашка, которая засунулась в пластик и так выросла в пластике внутри. Коли контейнери наповнюються, сміття вивозять на склад, пресують, накопичують, а потім продають. Продаємо нашим переробникам, нашим українським. Тобто є компанії, які приймають папер, є компанії, приймають металеві, скляні відходи. По пластикам дуже багато компаній, які не можуть знайти вторсировину в Україні. І вони вимушені купляти її за кордоном. Сюди можна принести не тільки сміття, а й одяг чи книги. Їх не перероблятимуть, а віддадуть нужденним. Оксана Гуцул, Лілія Медведчук, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. На цю годину це все. У гості до Гульсум Халілової та Лідії Полянської програму «Уян Халкемуян» вже за декілька хвилин завітає співачка Іванка Червінська. Дивитися наш телеканал ви можете, придбавши підписку на сайті АТР. Ваша підтримка важлива для нас. Наступний випуск новин за годину. Залишайтеся з АТР.